Мої вітання на Конкурент ТВ. Для вас у студії працює Олександр Андріюк. І про важливі новини просто зараз. На Волинь надійшло 217 пакунків для новонароджених. Їх розподілили у Ратнівське, Камінь-Каширське, Любашівське та Володимир-Волинське пологові відділення, а також у Луцьку райлікарню. Про це розповіла Суспільному заступниця начальника обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. До слова, це перші бебі-бокси, які Волинь отримала у 2021 році. Рідні 28-річного волинянина Дмитра Михалевича, який загинув у Польщі на будові, збирають кошти, щоб перевезти тіло хлопця додому. Про це волинським новинам повідомили односельчани померлого. Хлопець родом із села Замшани Ковальського району. На жаль, у Польщі чоловік впав із висоти та від отриманих травм загинув. Як розповіли односельці, Дмитро поїхав на заробітки, адже весною помер батько. А мамі нещодавно зробили важку операцію, тому сім'я потребувала коштів. Відомо, щоб перевезти тіло у рідне село, потрібно зібрати близько 40 тисяч гривень. Дмитро – колишній військовослужбовець та учасник антитерористичної операції. Усі, хто бажає допомогти сім'ї, можуть надіслати кошти на банківську картку. Номер ви бачите на екрані. Представники Шацького національного природного парку розпочали зарибнення озера Світязь. У Волинське озеро випустили понад 500 кілограмів коропа. Зазначають, що востаннє озеро Світязь зариблювали ще у 90-х роках. У зоні бойових дій на Донбасі 27 жовтня зазнав поранень несумісних із життям один український військовий, повідомляє штаб операції Об'єднаних сил. За цими даними, російські гібридні сили здійснили 15 порушень режиму припинення вогню. Тричі із застосуванням забороненого Мінськими домовленостями озброєння. В Україні за минулу добу 27 жовтня зафіксували найбільшу кількість нових випадків зараження коронавірусом – понад 26 тисяч людей. Серед них 477 медиків та 1830 дітей. Про це пише МОЗ у своєму Фейсбуці. До лікарень через хворобу госпіталізували 5366 людей, а 576 хворих померли від ускладнень. Водночас одужали понад 10 тисяч людей. До слова, на Волині протягом попередньої доби зареєстровано 587 нових випадків коронавірусної хвороби. Також за добу одужали 347 людей. Летальних випадків, на жаль, 17. Україна внесена Болгарією до червоної зони. І з 30 жовтня в'їзд на територію країни буде дозволений лише особам зі статусом постійного та довгострокового проживання на території Болгарії та членам їхніх сімей, повідомило посольство України у Болгарії. Речниця Міністерства закордонних справ Німеччини Андреа Сасе заявила про занепокоєність через те, що українські військові вперше застосували безпілотники «Байрактар» на Донбасі. Посол України у Німеччині відповів, що країна має право захищатися. Про це повідомляє громадське із посиланням на видання «Білд». Речниця МЗС зазначила, що відповідно до мінських домовленостей, лише моніторингова місія ОБСЄ може застосовувати безпілотники на Донбасі. Також, за її словами, у Берліні дуже стурбовані через збільшення інтенсивності бойових дій, а також повідомленням Генштабу ЗСУ про відповідь українських військових на обстріли. Надзвичайний і поважний посол України у Німеччині Андрій Мельник у коментарі Білд відповів, що не згоден із МЗС Німеччини та рішуче відкидає зауваження Берліну. Він заявив, що українці мають законне право на самооборону, якщо її територію вдень і вночі обстрілюють важким російським озброєнням і гинуть мирні жителі та солдати. Сполучені Штати 27 жовтня вперше видали паспорт із позначкою X у графі «Стать», що стало знаменним кроком для людей, які ідентифікують себе ні чоловіком, ні жінкою. Держдепартамент заявив, що зробить цю опцію доступною на початку 2022 року, як для паспортів, так і для свідоцтв про народження американців за кордоном. Це була підбірка важливих новин. Якщо у вас є більше інформації і ви бажаєте поділитися нею із нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11.